Дякую, Оресте. Тему жіночої форми ми ще в подальшому своєму ефірі теж торкнемося, але зараз справа важлива, справа енергетична. Ми якось уже через масові відключення забули про згадувати і постійно щоденно, рано і ввечері дякувати нашим енергетикам, але тримаємо в пам'яті важливість енергетичної системи. Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго» в нашій студії. Володимир, вітаю. Доброго дня. Ми пам'ятаємо про енергетиків, про роль енергетиків і важливість енергетиків. Скажіть, будь ласка, а зараз треба далі продовжувати економити в пікові години навантаження? Бо раніше ми всі пам'ятали, що зранку і ввечері пікове навантаження треба економити максимально. Зараз теж це актуально? Економія актуальна завжди. І проблема не тоді, коли електроенергії там багато, а тоді, коли її мало. І ми вже всі з вами це знаємо на своєму досвіді, відчули, на жаль, цієї зими. Тому заклик до економії, він залишається релевантним завжди. І треба пам'ятати, що це не тільки допомога енергосистемі, це теж ще і засіб зменшити просто елементарно рахунок за електроенергію. Хочу сказати, що після цієї зими Україна і українські споживачі знають дуже багато про економію, про методи економії. І ми в цьому плані вимушено, але все-таки наблизились до певних таких європейських стандартів, європейського ставлення до споживання, відповідального споживання. Це дуже релевантна тема, і вона буде релевантною завжди. Не безвідносно того, як швидко ми відновимо енергосистему, скільки буде електроенергії, все одно економити – це завжди хороша ідея. Ну, а ви відчули, наприклад, що цей проєкт з обміну лампочок розжарювання на нові енергетичні лампки якось допоміг? Чи поки що рано в цифрах говорити? Ні, ну безумовно, по-перше, їх вже роздали, там більше 15 мільйонів, наскільки я знаю, можливо, вже і більше цифра. І це безпосередньо впливає на величину цього вечірнього піку споживання електроенергії. Він це його робить трошки більш пласким і, відповідно, легше енергосистемі покрити ввечері піки навантаження. Ну, зараз у нас в енергосистемі електроенергії достатньо. Бачимо, що з дефіцитом, дефіциту немає, проблем таких з електроенергією немає. Ми нещодавно, нам вдалося відновити мережі в певних регіонах, щоб усунути такі мережеві обмеження, які, ви пам'ятаєте, були там і в Одесі, і в Києві, на Житомирщині, на Харківщині. Зараз, дякувати Богові, таких мережевих обмежень немає. Ситуація залишається складною в наших прифронтових областях, де, на жаль, відбуваються постійні обстріли, ну і регулярно пошкоджуються мережі обленерго відповідних. Там працюють енергетики, щоб відновити оперативно те, що ворог руйнує. Ви ж буквально вчора-позавчора, я бачу, у вашому Фейсбуці відвідували ці території. Так, я був на сході 2 дні, і я мушу сказати, що роботи дуже багато. Точно немає часу розслаблятися, і вже зараз іде підготовка до наступного опалювального сезону. На сході мережі розбиті не тільки через ракетні і дронові атаки, а також через часті артилерійські обстріли. Існують деокуповані регіони, де ворог, як ми знаємо, відходячи, часто просто руйнував цивільну інфраструктуру. І там треба докласти всіх зусиль для того, щоб відновити якомога більше енергооб'єктів. Це стосується і мереж, і електростанцій, там місцевого, регіонального значення, які дозволять в наступну вже зиму мати надійне енергопостачання для споживачів на Сході. Ви сказали, що вже почався процес підготовки наступного опалювального сезону. А цей опалювальний сезон ми вже вважаємо завершеним в такому разі? Ну, в більшості регіонів вже опалення вимикають або вимкнули. Можна вважати, що зиму ми пройшли, безумовно, з календарної точки зору, але і з точки зору, в принципі, енергетичної зими ми її теж вже пройшли. І зараз з лютого місяця фактично ми активно вже готуємося до наступної зими, не втрачаючи жодного дня. Ми для цього маємо фінансові ресурси, ми для цього маємо матеріальні ресурси, обладнання, яке потрібно для відновлення. І найважливіше, ми для цього маємо людські ресурси, бо саме енергетики займаються ремонтами. Обладнання, на жаль, саме себе не вміє лагодити, тому, безумовно, без людей всі наші зусилля були б марними. І от сотні і тисячі енергетиків вже прямо зараз займаються відновленням мереж, відновленням електростанцій. І оце три важливі ресурси, три важливі фактори відновлення, які ми використовуємо, щоб підготуватися. Володимире, ми цю зиму з постійними російськими обстрілами змогли пройти, тому що у нас був запас міцності в енергетичній системі. Тобто вона ж була побудована давно,
розбудована, частково реформована. І, ну, грубо кажучи, вона мала товсту шкіру, яку не так легко пробити. Так. Але оці постійні російські удари ракетно-дронові, вони сточували і сточували цю товщину, звівши до тонкого аркуша, який постійно треба було латати. Так. Зараз ракетні удари зменшилися зі зрозумілих причин, ну, ракети завершуються, і вони тепер обмежені виробництвом, я так розумію. Але вони можуть їх і накопичувати. Чи є у нас шанс до наступного опалювального сезону знову збільшити оцей запас міцності, який зараз ми ще не відчуваємо, але це тому, що погода така тепла. От ми встигаємо накопичити запас міцності системи до наступного жовтня? Відновлення запасу міцності, відновлення надійності енергопостачання, коли відключення лінії чи автотрансформатора, чи навіть підстанції, чи енергоблоку якогось не призводить взагалі до відключення споживачів, от відновлення цього запасу міцності. Це і є основний контент або основна задача підготовки до наступного опалювального сезону. Тобто ми якраз повинні відновити цю товсту шкіру, щоб її було ще важче пробити, ніж в минулому році. І, а тобто можна зробити так, щоб цей запас міцності був ще більше? Ну, маючи вже наш досвід, якого немає ні в якій іншій країні світу, безумовно, ми думаємо не тільки про відновлення, не про відновлення об'єктів там, в тому форматі, в якому вони були, а також і про більш надійний їх захист. Ми говоримо про пасивний захист в тому числі, і не можу там ділитися зараз деталями, тому що це така сенситивна, закрита інформація, але ж безумовно ми будемо до наступної зими вже краще захищати наші об'єкти. У нас є певний час, щоб зробити прийняти певні стаціонарні такі технічні рішення, щоб краще закрити критичні елементи нашої енергосистеми від ракетних дронових атак. Власне кажучи, задача полягає не в тому, щоб відновити товстоту шкіри, а зробити її ще більш міцною. Добре, але в мене є таке запитання, воно не фахово енергетичне, але воно від споживача. Ми зараз трошки заспокоїлися з енергетичною ситуацією, ну тому що тепліше і менше споживання електрики. І вважаємо, що у нас є цей мінімальний запас міцності і витрати енергії менші зараз, так, з об'єктивних причин. Але якщо припустити, що росіяни там накопичили ракет і знову таку серію ударів зробили по енергосистемі українській, теоретично, ми маємо зараз цей достатній запас, щоб відмовитися від віялових відключень, як це було в грудні, в листопаді, в січні? Чи зараз літній час грає нам на руку і росіяни не зможуть повторити ситуацію грудня, умовно? Літній час грає на руку, але ми не знаємо, яким парком ракет все ще володіють росіяни. Не знаємо, чи будуть їхні можливі майбутні атаки, там, наскільки вдалими, чи будуть вони по енергетиці, чи якісь інші будуть мати цілі. Всього цього ми, на жаль, не знаємо. Тому відповідь на це питання в великій мірі було би гаданням на кавовій гущі. Тому я кажу, що це питання не енергетика, а користувача. Але по великому рахунку нам буде набагато легше зараз уникнути будь-яких відключень, ніж взимку. Це однозначно. Це раз. Друге, по мірі того, як ми відновлюємо енергосистему, оця товщина нашої броні або шкіри, вона буде збільшуватися. І, по суті, звичайно, ми будемо нарощувати оцей запас міцності так, щоб на наступну зиму він досяг такого максимальних значень і нам було всім спокійніше проходити наступну зиму. Тому, в принципі, це ж така, знаєте, війна ракет проти енергетиків, вона полягає в тому, хто буде швидшим. Чи вони будуть швидше руйнувати наші енергооб'єкти, чи ми будемо швидше їх відновлювати. От на сьогоднішній день наші темпи відновлення, на щастя, є швидшими, перекривають темпи руйнування, і це дає нам можливість нарощувати оцей запас міцності. Тобто ми поки що виграємо цю битву. Цей забіг. Але розслаблятися дуже рано, тому що ми ще не виграли війну ні енергетичну, ні загальну. І я думаю, що от до цього моменту, поки ми її не виграємо, розслаблятись не можна ні енергетикам, і повірте, що в нашому середовищі таких думок і настроїв немає, так і споживачам в тому сенсі, що треба просто бути завжди готовими до того, що а, необхідно економити, б, уже наші люди знають дуже багато
способів, як забезпечити своє нормальне існування, ну, якщо, не дай Боже, там трапилася якась перерва в енергопостачанні. Тому досвід і у наших споживачів дуже великий став. Так, у всіх. У всіх. Володимире, а ми можемо з таким стриманим оптимізмом переходити до обговорення експорту української електроенергії? До наших проблем з електрикою ми експортували електроенергію, ми під'єднані до європейської енергомережі, все, ми з ними одне ціле. А тепер нам дозволяють якісь стримані оптимістичні прогнози, чи про це рано говорити? Ну, ви бачите, ми дуже так консервативно, як країна, підійшли до взагалі до питання відновлення експорту, тому що вже певний час в системі існує можливість експортувати надлишки, але експорт не відкривається для того, щоб всі ми впевнилися, пройшов певний час, да, і всі ми впевнилися в тому на практиці, що в системі електроенергії вистачає. Безумовно, в хороший сонячний теплий день, такий як сьогодні, наприклад, в Києві, зокрема, в енергосистемі є можливість виробити достатньо електроенергії не тільки, щоб забезпечити українських споживачів, а також, щоб і експортувати надлишки, і заробити от додаткові кошти для відновлення енергосистеми. Це хороша ідея. І, безумовно, значить, якщо ми будемо йти в такому ж темпі, як зараз, і ситуація не буде погіршуватися, то відкриття експорту, думаю, що це обов'язково станеться. Умовою для такого відкриття, безумовно, є 100% забезпечення потреб українських споживачів. Так що будемо чекати відповідного рішення Міністерства енергетики. Я думаю, що умови вже таки склались для того, щоб ми могли і поділитися з сусідами своїми надлишками. Ну так, і ви постійно підкреслюєте, для того, щоб відновити цю електросистему української електромережі, нам потрібні кошти. Так. Нам частково їх дають наші партнери, частково є бюджет, ну, частково оплачуємо ми як споживачі. Але ну, українська ціна за електроенергію не є фактично, наскільки я розумію, ринковою ціною. Вона є дотаційною зі сторони держави. Ви бачите сенс розглядати питання про зміну ціни на електроенергію для населення? Ви знаєте, питання настільки чутливе, що оскільки там наша компанія безпосередньо не відповідає за там зміну тарифів, цим займається національний регулятор НКРЕКП, там міністерство, уряд. Я би не хотів, знаєте, підкидати в цю тему дров і робити якісь додаткові там гучні заяви. Я хочу сказати, що дійсно відновлення воно потребуватиме великого фінансового ресурсу, як для мереж, так і для генерації. Підтримка від партнерів є, обладнання постачається, певні фінансові ресурси. Наша компанія, наприклад, «Укренерго», має можливість залучати традиційно, і ми в дуже великому обсязі, наприклад, залучили їх в минулому році, там порядка 700 мільйонів євро. І, можливо, в цьому році вдасться там досягти показників серйозних. Не у кожної енергетичної компанії української така можливість є. Тому джерела фінансування відновлення – це, безумовно, там хороше питання. Але там коментувати зміну цін на ринку, напевно, це не ваша компетенція. Не зовсім наша парафія. Добре, так. В такому разі у нас ще залишається буквально півтори хвилини. Ваше бачення оптимістичне нашої енергетичної незалежності? Найближчі місяці, принаймні. Мої колеги часто мене називають найбільшим оптимістом в компанії. Я дійсно дивлюся на речі, я бачу їх таким стриманим оптимізмом. Розумієте, Україна і українська енергосистема, вона за своїм дизайном природжена бути не реципієнтом, а донором електроенергії. Вона має потенційні великі потужності як по передачі електроенергії за кордон, так і по її виробництву, щоб забезпечити і українців, і взагалі там європейський ринок частково, да, чистою і ефективною з точки зору ціни електроенергію. Тому, безумовно, в довгостроковій перспективі Україна стане великим гравцем на електроенергетичному ринку. Всього-навсього за декілька місяців минулого року, під час вторгнення, без повноцінного функціонування ЗАЕС, ми могли експортувати електроенергію і заробляти досить великі гроші для держави. Уявіть, що ми зробимо, коли переможемо і відновимо нормальне функціонування наших енергооб'єктів. Гарно. Уявляється гарно. Дякую, Володимире, і за оптимізм, і за роботу,
і за інформацію. Дякую. Володимир Кудрицький, очільник «Укренерго», був гостем нашої розмовної студії.